друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. І з вами сьогодні Оля. Хочу вас познайомити своєю новою забаганкою. І це хвої. Так як нам, садовим блогерам, дуже скучно взимку. І ручки чешуться, і хочеться зайнятися чимось цікавим. Я вирішила прикупити собі нові хойки. Оцих дві хої я купляла десь 2,5 роки назад через інтернет. Мені їх присилали почтою. Отак вони виглядають за 2,5 роки. Був час, коли я їх занедбала трохи. Не знала, чи хочу мати ці рослини, чи ні. Але зараз я захотіла зібрати цілу колекцію. Дуже тяжко знайти такі хої, які мені подобаються, але сподіваюся, що потрохи буду шукати і все ж таки куплю. А на теперішній час я дуже мрію колись поїхати в Таїланд і прикупити собі хої там, такі, як я захочу. Ці дві хойки, ось написала на листочок, бо ще всіх нас не знаю, називається Vaiti Tricolor і Carnosa Tricolor. Цим хойкам в мене десь 2,5 роки. Мені здається, що вони виглядають досить пристойно. І от зараз будемо розпаковувати з вами посилочку. Тут має бути три хойки. Дві із них вже, ну, прямо рослинки-рослинки, і один черенок вкорінений. Зараз розпакую і подивимося. Бачите, вони утеплені, тому що відправлялися новою поштою. А оці кульочки вас, напевно, зацікавлять, що лежать. Це привезла мені моя Дося. Вона їздила додому, до Києва, і в них є магазин. Кому буде цікаво, скажу, бо ще не бачила, що вона там купила. Це теж череночки хоєчок. Їх подивимося пізніше. Розпакую з вами цю, а останні вже покажу вам розпаковані. Так. Так. Ось така хоєчка. Наскільки я розумію, то це полінейра. І я думаю, що це хосточка Брогет. Хоєчка. Ой, хоєчка, вибачаюсь, хоєчка Брогет. Тому що полінейра, наскільки я знаю, читала в інтернеті, є сільвір, то вона має бути сіра, сплешна. А ця має бути така салатова з прожилками або зелена з прожилками. І я думаю, що це саме вона. Ну, мені поки що подобається. Бачите, видно прожилочки тут. Так. Ну ось, друзі, розпакувала я ці три хоєчки. Оце укорінений черенок. Корінці я не можу подивитися, тому що горщик не просвічується. Ну, надіюсь, що там буде все добре. А ці дві хоєчки – це вже рослинки. Так, ця хоєчка називається Carnosa або Маргіната. Оце моя Carnosa Tricolor. Бачите, вони навіть схожі між собою, тільки в них тут жовта вона зсередини, а тут така кремова по краю. Оце дві карнози. Оце, як я вам вже казала, полінейра. А оце хоєчка з малесенькими листочками. В неї листочки великі і не виростають, але мені дуже подобається хої, в яких мілке листя. Вона називається чойки.
Якщо, я думаю, вам буде цікаво по цінах, чойки коштує 160 гривнів, карноза 240, а полінейра 200. А тепер давайте подивимось з вами, що мені привезла моя дочка. Тут є навіть накладна, тому що це куплялося у магазині. От вона. Ну, ціни, я вам хочу сказати, за черіночки не дуже дешево. Ну, зараз подивимося, мають бути дуже гарні. Так. Тут є хойка, яку я дуже хотіла, але вона, мабуть, просто зелена. А я більш полюбляю їх варігатні все ж таки. Ні, це не вона. Але дуже-дуже цікаво. Наскільки мені відомо, це досить старий сорт. Навіть в моїх ще батьків вже були оці хойки, але вона дуже прикольна. От. Ця хоя називається... Там підписана ось є. Да? Да. Лініаріс. От така вона. От, навіть бачите, курінчик тут є. Видно стаканчику. Це укорінені черіночки. І от курінчики є. От така хоєчка. Ой, оця дуже я хотіла. Називається Керрі. Але я дуже хочу варігатну, але там не було, тому купила хоч і таку. Вона, мені здається, дуже помало росте, але будемо надіятися, трохи пересушені. Треба буде зараз їх поливати. Бачите, яка? Ну, сплеш на ній трошки є. Бачите, такі крапінки білі? Так що, можливо, вона буде варігатна. Будемо бачити. Корінчик от є малесенький. Треба буде їх полити, бо пересушені трохи. Якщо вам цікаві такі відео про розпаковочки кімнатних рослин, я вам буду знімати. Тому що я кімнатні рослини полюбляю так само, як і садові. Тому напишіть мені, будь ласка. І, можливо, ви знаєте, де можна і в кого в нас в Україні придбати цікаві сортові хвої. Я буду вам дуже вдячна. Так. От хоєчка. Карноза Крінкл 8. Вона цікава тим, що в неї дуже плотні листочки, і на них будуть вмятинки. Такі, як нібито пальчиками хтось їх притиснув. Не знаю, чи передає камера. Видно ці вмятинки? Так, да, видно. От, отак вона буде теж досить цікава хоєчка. Так. І четверту, яку мені привезла дочка, це не хоя, це дісхідія. Але вони дуже схожі на хої. Їх вирощують разом обично. Якщо хтось збирає хої, то пару, хоч би з парочку дісхідії буде обов'язково. Але якась дуже вже вона манюсінька. Отака. Поки що про неї не можу нічого сказати, тому що не мала їх ніколи. Ну, будемо вирощувати і дивитися. Якщо вас цікавлять ціни, то от я вам показую накладну, можете подивитися. І, до речі, тут ви можете побачити, в якому магазині в Києві купувала я ці рослинки. Пересаджувати я їх зараз не буду, звісно, просто полью, тому що вони дуже сухі.
поставлю під лампу. Хай вони трошки вкорінюються, привикають до мого будинку, до нових умов зростання, а потім, можливо, і пересаджу. Ну все, любі друзі, буду закінчувати це маленьке відео. Напишіть мені, будь ласка, чи цікавий вам такий формат про догляд, про придбання, про вирощування, пересадку кімнатних рослин, тому що я маю їх досить багато, дуже багато цікавих рослин. Хочу почути вашу думку. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте свої вподобайки і до нових зустрічей, друзі!